Деквадол лікує горло, полегшує біль. Насамкінець маю для вас інформацію від британського видання Financial Times, і стосується вона все ще розмов довкола потенційної відставки головнокомандувача української армії Валерія Залужного. Так от, як пише британська газета, Зеленський уже ухвалив рішення про звільнення Залужного. Йде мова про те, що за даними джерел Financial Times, видання посилається на 4 осіб, знайомих із перебігом обговорення, і публікує інформацію, що Зеленський не втрачає наміру зняти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з його посади. За даними британської газети, вчора ввечері, в понеділок, президент запропонував Залужному нову посаду радника з оборони, але генерал відмовився. Проте Зеленський дав зрозуміти, що все одно звільнить Залужного, незалежно від його згоди на посаду радника, пише Financial Times. У матеріалі вказується, що ймовірна відставка Залужного стане найбільшою перестановкою у військовому командуванні Україною із початку повномасштабного вторгнення Росії. При цьому звільнення не може бути реалізовано протягом деякого часу після того, як повідомлення про це з'явилися напередодні у ЗМІ. Видання зазначає, що відносини між президентом і головнокомандувачем ЗСУ погіршилися в листопаді після того, як контрнаступ не досягнув своїх результатів. Тоді Залужний заявив, що війна зайшла, мовляв, у глухий кут, внаслідок чого президент і його команда піддали генерала критиці. 29 січня агентство «Інтерфакс Україна» із посиланням на своє джерело, близьке до військово-політичного керівництва країни, написало, що Залужного можуть звільнити із посади, і відповідні домовленості начебто було досягнуто під час безпосередньої зустрічі Зеленського і Залужного. Зрештою, Міністерство оборони України в той самий час написало, що це неправда, але не уточнивши, що саме неправда. Ну а секретар Зеленського Сергій Нікіфоров, нагадаю, трохи пізніше спростував повідомлення про начебто звільнення головкома, заявивши, що точно ні, не ухвалював такого рішення і не підписував такого указу президент Володимир Зеленський. Ну а сам глава нашої держави у вечірньому зверненні щоденному не згадав взагалі цих чуток і ніяк не коментував цю тему. Українська «Правда» так само писала про інформацію, що Залужному запропонували стати послом в одній із країн, але той відмовився від такої пропозиції. Наразі в будь-якому випадку офіційного підтвердження цих даних немає. Маємо офіційну інформацію з боку Офісу президента, що Зеленський не підписував указ і не ухвалював рішення про звільнення головнокомандувача ЗСУ. А за рештою будемо стежити впродовж наступних днів і побачимо, яка нова інформація і нові заяви будуть лунати з цього приводу. Дякую, що були з нами впродовж цієї інформаційної години. Насамкінець нагадаю, що на сайті фонду нашого каналу зараз відкриті 2 термінові збори. Обидва збирають гроші на дрони для нашої армії. У першому випадку на, зокрема, 2 Мавіка для 67-ї бригади, а у другому збираємо на 20 FPV-дронів для 23-го окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. І там дрони необхідні терміново, тому, будь ласка, долучайтеся. Зараз бачите QR-код на сайті нашого, безпосередньо на ваших екранах. Ну і так само всю інформацію можете знайти на сайті фонду 24-го. Дякую за вашу увагу і сподіваюся на вашу небайдужість.